більше, ніж правда. Майже 1000 кілометрів від Києва – Закарпаття. Найбільш європейська область України. Тут чи не у кожного 2 паспорти в кишені. І хто не займається контрабандою, той працює в лісі. В Україні понад 10 мільйонів гектарів лісів. Це 16% території. Закарпаття ж виглядає справжнім Ельдорадо. Пуща займає більше половини території області. Це найбільш заліснена частина держави. Незаконні рубки. Поліція, значить, реформували, так дореформувалися, що все до ручки. Вже далі я її навіть і не бачу. А недавно з'явився ще один спосіб заробітку. Від минулого року в Україні діє мораторій на вивіз кругляка за кордон. Мораторій на вивіз лісу кругляка, деревини з України на 10 років. Це стосується не лише цінних порід, буку, дубу, а й також сосни. Відтак виникла контрабанда лісу. Ешелони з деревиною чи не щодня курсують в напрямку ЄС. А тим часом українські ліси все рідшають. Ось така лісосіка у Великобичківському районі. Ось техніка, але людей, на жаль, немає. Більш вражаюча картина з висоти пташиного польоту. Кубометр смереки коштує 1000 гривень. Стільки ж просять за бук. Ціна дуба значно вища – від 2,5 до 5 тисяч гривень за куб. І подібні прогалини – це мільйони у чиїсь кишені. По великому рахунку, це є відчуття безнаказаності керівництва. Тобто директора, там, заступників, ліснічих. Це, ну, я не боюся сказати, це є просто лісові церкви. Рахівщина, СМТ Великий Бичків. Місцевий депутат показує господи лісового бомонду. А ось це готель, який належить лісничому Верхньоводянського лісництва. В лісовій ієрархії він наче голова сільради. Та ліс в Карпатах цінується, наче земля під Києвом. Трохи далі мешкає і сам пан лісничий. Я вибачаюся, де живе лісничий сільський? І справді, обійстя держслужбовця вирізняється з-поміж простого люду. О, можна, заповнити. О, сітка. Тутешні жителі вже не раз перекривали дорогу лісовозам. З протестами селяни збирались навіть у далекому 2013-му. Ми того разу, коли прийшли, ми сказали, ескалатор не йде, то не йде, і я коли увидів, то теж виконав, що ми зрозуміли, що тут люди проти, ми на їх стороні. Умничка. Щоразу люди вимагають звільнення директора місцевого лісгоспу. Та він і досі на посаді. Ми можемо. Його звати Юрій Сойма, директор Великобичківського лісгоспу. Це як голова району. Попередній лісник з готелем його підлеглий. Самовільні рубки, які ми повиявляли, а там вони на сотні, на мільйони тисяч, їх зараз в судах інкримінують лісгоспу, як відповідальній стороні повернути ці збитки державі. Поки Юрій Михайлович керує державним лісом, його рідня завзято заробляє. Рідний брат очільника лісгоспу за дивним збігом обставин має деревообробне підприємство. Добрий день. А де тут керівництво? Я мені бочку треба поговорити. Діжки роблять далеко не звичайні, а декоративні для приймання ванн. Перед нами не бочка для засолу огурців, нічанок, димучих грешників. Перед нами бочка офуру. Цей ролик на Ютубі коментує сам брат лісника. Він же і з'являється в кадрі. Бочка офуру состоїть із слідуючих частей. Виготовляють діжки із якісних порід дуба, смереки чи модрини. У Великому Бичкові на таких процедурах добре знається рідний брат Юрія Сойми Степан. Там, от ці червоні, там зразу з лівого боку, там Степан буде або...
Підприємець зайвих питань не ставить, одразу переходить до суті. Дивіться, скільки у вас бочки? Ми відкриваємо банний комплекс та хочемо бочку собі поставити. Гарячу бочку? Так. $1000. $1000 за одну оцю офуру. Непогані заробітки. А видно, Степан Сойма не скупий і підкидає брату копієчку, бо живе директор лісгоспу на широку ногу. Доброго дня. А не підскажете будинок Сойми? Сойма Юрій Юрійович. Будинок. А, будинок? Це тут? Це на цій вулиці? А ось і потрібний будинок. На подвір'ї джип, та господаря не видно. Є хто вдома? Добрий день. А шукаємо ми Сойми. Юрій Сойма. Його вдома немає. Трудиться на благо країни в лісі. Їдемо в гори. Рубають сьогодні? Лісовози гріє. Лісовози возять щось? А їдять лісовози. Їдять, так, сьогодні. Дякуємо. Ближче до місць вирубок дорога все гіршає. А людей, як не дивно, стає більше. О, там ціла делегація. Посеред лісу журналістів наздоганяють працівники лісгоспу. Ледь чи не повним керівним складом. Ніхто не каже, що усі честі. У нас о, деякі бачите. Лісничі получають по 8 тисяч зарплати, тому що є, ну, преміями, є премії і так далі. Це вона вам премія, сказала. Премія, вислуга, вам сказала. А далі найцікавіше. Зі слів лісників, наш гід, депутат райради, сам колись працював у лісництві, його звільнили за корупцію, і тепер він став борцем за справедливість. Цікаве питання, за що отой депутат районної ради жиє? Чим він кормить сім'ю, чим він кормить себе? Повірте, він преслідує чиїсь інтереси, тому що йому чи його заказникам може не подобається влада якась у лісгоспі, чи повністю в управлінні, чи в Україні, не знаю. Розбір польотів перемістився в приміщення місцевого лісгоспу, де нас зустрів сам директор пан Сойма. Були ж факти, коли працівники лісгоспу, так би мовити, недобросовісно себе вели на робочих посадах? Так, десь мають місце, мають місце. Я б сказав, де є люди, там є проблема. Як казав Сталін, є людина, є проблема, нема людини, нема проблем. Та коли мова заходить про статки лісника, то, звісно, дорога родина допомагає і зарплата. У мене зарплата 12 тисяч. 12 тисяч 600. Більше, ніж правда.